Нарколабораторію з мільйонними прибутками викрили правоохоронці у Дніпрі. Кримінальний бізнес організував житель Дніпропетровщини. Разом зі своїми поплічниками він облаштував під землею потужну нарколабораторію з виготовлення психотропів. Там же зловмисники незаконно виробляли боєприпаси. За збут продукції мали до 3 мільйонів гривень щомісяця. Зараз ділками займається поліція. Наразі 5 активних лідерів групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. 7 членам угруповання пред'явлено повідомлення про підозру за причетність до збуту психотропів. Відносно них відкрите кримінальне провадження. Згідно з законодавством, на них очікує покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.